Прогноз погоди на середу, 27 грудня. Схід сонця 7 година 35 хвилин. Захід 16 година 11 хвилин. Місяць у Овні, 10-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 18,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1953 році, а найвищий – плюс 14,5 – у 2015 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 грудня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 79%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день плюс 9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 7 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6, плюс 10 градусів.